Прибутки американського it гіганта компанії IBM зросли у другому кварталі на 6 відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року. Вони склали 3 мільярди 88 мільйонів доларів, що перевищило прогнози. При цьому дохід компанії упав на 3 відсотки через зниження попиту на технічне забезпечення та валютні коливання. Після того як IBM оприлюднила квартальний звіт, акції компанії зросли на 2,5 відсотки до 188 доларів за акцію. Компанія також підвищила прогнози прибутків на 2012. Надцятий рік, попри те, що деякі корпорації попередили про плани зменшити витрати на it технології у другій половині року.